прийшов наказ від начальника розвідки нашого, щоб моя група висунулася в район Білогорівки. Якщо б вони перейшли ту переправу, пішли б вони нас далі на Слов'янськ і Краматорськ. Обрізали б Слов'янськ і Краматорськ. Було три переправи цього. Да, три переправи. Першу переправу знищили, другу переправу також знищили. І третю переправу вони пройшли через третю переправу, вже, третій понтон. Пройшли і певна кількість їх особового складу, техніки. Коли третю переправу знищили, ми зайшли вже в самий цей клин, де воно все було, де ця сама переправа була клин, там була турбаза. Ми на турбазі так само зачистили її, знищили пару противників. Техніка, яка могла плавати, ще була жива. Вони переправлялися технікою, і хто не спів на техніку, вони переплавлялися вручну, на вимушку, так можна сказати. Ми їх там так само знищили, щоб вони навіть не спіли переправитися на посторонку. Техніка там, багато було техніки, яка переправлялася. Багато переправилося, але вона переправилася і на тій стороні вона залишилася і її розбили. Вони просто нас недооцінили. У нас такі є можливості, що ми їх знищили. На рахунок того, що вони лізли, це батальйони. Ми там розбили три батальйони. 1500 особового складу і 103 чи 104 одиниці техніки. Там просто якесь техніки було всипано. Тупа операція була, не знаю, хто її планував. Просто ми їх знищуємо, вони все одно роблять переправу і йдуть. Я не знаю, чи що в них хотіли. Ми просто втратили дуже велику кількість особового складу і техніки. Нас перекинули на Боргородичне. Поранення було осколкове щелепу. Зараз смішно це все, тоді було не смішно. Щелепа отримав осколок, була повністю розірвана. Сама авто була вкіплена, вона стримала, тут не розірвало повністю. Я повезло тим, що виплюнув осколок разом цю банку. Хочеться перемогти. Я прийшов з перших днів, з березня місяця воюю. Дуже багато в мене друзів загинуло. Наші десантно-штурмові війська – це дуже велика сила. Підготовка. Класно. Мені подобається служити в ДШВ, що я задачу, ми її виконуємо.